У благодійній організації «Каріта Запоріжжя» зібралась дружня родина з небайдужих людей, які стали справжніми побратимами для багатьох запоріжців. З 2015 року цей осередок згуртував чимало добродіїв, аби надати вкрай необхідну підтримку тим, хто цього потребує. В нашій родині «Карітас» дуже багато волонтерів. Я хочу вам сказати, що за цей рік більше 500 людей пройшли через допомогу бенефіціарам. Хтось фасував, хтось розвантажував грузи, хтось займався з дітьми. Але 500 людей пройшло, пів тисячі стали волонтерами. Із них 420 на постійній основі. Це більш 2-3 рази вже до нас приходили і допомагали. А є такі люди, які кожного дня до нас приходять і допомагають. За понад 7 років роботи благодійна організація надала гуманітарну, фінансову та консультативну підтримку понад 20,5 тисячам осіб. За цей час реалізовано десятки соціальних проєктів, орієнтованих на забезпечення базових людських потреб. За останні 9 місяців волонтери активно допомагають тим, хто був змушений покинути рідні домівки та втекти від жахів війни. Зокрема, восени з Донецької області евакуювалась пані Оксана. У Запоріжжі жінка отримала першу необхідну підтримку, а зараз і сама допомагає своїм евакуйованим землякам. Опинившись в таких незрозумілих, це був такий стан, і мені попалась об'ява, де була потрібна допомога. І я зрозуміла, що це вихід з цієї ситуації, щоб не зациклюватись, не сидіти вдома і відволікатись від таких думок. З нагоди Міжнародного дня волонтера благодійна організація «Каріта Запоріжжя» провела волонтерський «Оскар». Ця премія покликана віддячити найбільш активним містянам за їхню працю та старання. Свій титул «Волонтер з роботи з дітьми» отримала і запоріжанка Анастасія. Дівчина ділиться, найголовніше – отримувати щирі та позитивні емоції від своєї справи. Прийшла до цього, бо хотіла бути частиною спільноти волонтерської, також хотіла принести якусь користь людям, бо зараз у нас це дуже велика проблема на фоні війни. Дуже багато людей у нас залишилися без будинків, без речей і треба якось допомагати. Загалом пам'ятні подяки за чуйність, небайдужість та безкорисливість отримали 20 волонтерів у 12 номінаціях.